Цей довгобуд, що знаходиться по Пролетарському шосе, мав стати сучасною кав'ярнею. Втім, не судилося. Після призупинення будівництва він перетворився на громадський смітник і притон для безхатьків. І так вже протягом тривалого часу він не те, що псував місто своїм зовнішнім виглядом, але й відверто лякав містян. Не один рік міська рада вела переписку з екологічною інспекцією, департаментом екології та природних ресурсів стосовно порушень санітарних та екологічних норм на території цього об'єкту. Зверталися й до поліції, отримували приписи інспектори з благоустрою. Десятки листів і звернень бажаного результату не дали. На щастя, лише цього року справа зрушила з мертвої точки. Знайшли порозуміння з господарем будівлі, який нарешті пообіцяв навести лад у приміщеннях і на прилеглій території. Наконец-то он пошел навстречу и пообещал сейчас в кратчайший срок навести порядок. Мы договорились о том, что он вывезет полностью весь мусор и полностью должен закрыть доступ к этому заведению. То ли это будут металлические решетки, хотя он больше настроен на то, чтобы заложить полностью кирпичом. І 20 серпня тут таки розпочалося велике прибирання. Господар уклав угоду з комунальним підприємством «Зміїв-сервіс». За перший день було вивезено, лише уявіть, декілька камазів сміття. За ці роки сюди зносили різний мотлох. Його кидали у вікна, складали на території, не дивлячись на те, що за декілька метрів розташовані урни для сміття. Але це вже питання нашої екологічної культури, над якою ще треба працювати. Наразі ж, сподіваємося, громадський смітник попро Пролетарському шосе зникне, а чи назавжди – залежить і від нас з вами.